На жаль, імена багатьох талановитих українців-емігрантів нам маловідомі. У радянський час їх поготів ніхто не досліджував, хіба що спеціальні органи влади. Ви ж розумієте, про що я. Але зараз інший час, і ми, либонь, просто повинні знати про своїх наших більше. Ось у мене в руках копія вінтажної фотолистівки авторства знаного німецького фотографа Алекса Біндера. У своєму ательє він створював справжні шедеври портрети значимих персон Берліна, зокрема зірок кіно, Грети Гарбо, Ернста Любіча. І знайомтеся, ця красуня – Ксенія Олександрівна Десницька, справжня зірка золотої доби німого німецького кіно, родом з містечка Остерщо на Чернігівщині. Українка-емігрантка, яка в світах відома як Ксенія Десні або Дада, але відома майже невідома. На екрані відомі акторки німого німецького кіно початку 20-го століття. Аста Нільсен, Генні Портен, Марлен Дітріх та Ксенія Десні. Найцікавіше, що коли українка Десницька була вже майже зіркою номер один в Німеччині, то німкиня Дітріх лише починала свою кар'єру, грала в масовках. Доказом цього є їхня спільна кінокартина 1924 року «Стрибок у життя». Чому ж так трапилося, що одну ми дуже добре знаємо, а іншу – ні? Річ у тім, що кар'єра Ксенії Десні розвивалася надзвичайно стрімко. За 6 років вона зіграла майже 20 ролей, увага, майже 20 головних ролей. Але з приходом звуку кіно зникла з екранів. Суттєвою перепоною для багатьох акторів того часу, як і для Десні, став звук. Не всі вони мали поставлений голос, не всі знали досконалу мову, а деякі зовсім не вміли жити в кадрі, розмовляючи. Багатьом завадив акцент. Подібна історія трапилась із іншими нашими акторками-емігрантками Наталією Лисенко та Анною Стен. До речі, про Анну Стен на нашому каналі вже є програма, тому конче подивіться її. Ось тут посилання. Нова ера кіно. Нові народні улюбленці. Але почнімо все спочатку з історії відомої акторки німого німецького кіно родом з Чернігівщини. Вперше за кордон Ксенія Десницька виїхала ще на зорі 1910-х до Берліна. Очевидячки, це були концертні гастролі, адже вона передусім була професійною танцівницею. Про життя Ксенії Десницької у дитинстві та юності інформації дрібка. Відомо, що вона народилася 19 січня 1894 року, за іншими даними 1897-го. Змалку дівчина танцювала, мала витончену фігуру та неабияку харизму. Потрапивши 16-річною до Німеччини, дівчина закохується у німецького промисловця Джеймса Бродського. Через рік вона стає матір'ю. Матір'ю-одиначкою. Чоловік покинув сім'ю задля кар'єри в США. А Десницька повернулася додому, в Україну. Однак побутує версія, що єдина донька Ксенії Десницької народилася не в Берліні 1911 року, а в Харкові 1913-го. Тож до пуття дотепер невідомо, у якому саме віці акторка стала матір'ю. Та й взагалі з датами біографії Десницької – суцільний хаос. Наприкінці 1917-го, початку 1918-го років становище в Україні погіршилося. Саме тоді відбулася одна з найбільших хвиль еміграції. Виїжджали ті, які не уявляли свого життя під проводом більшовиків. Серед них була і Ксенія Десницька. Спершу вона рушила до Константинополя, нині Стамбула, де певний час танцювала в різних варіате під псевдонімом «Дада». А на початку 1920-х остаточно осіла в Берліні. Її родина, імовірно, емігрувала разом з нею, адже в Ксенії росла донечка, і допомога їй була просто необхідна. У Берліні Десницький щастить. Уже через рік вона дебютує як Ксенія Десні у стрічці «Поклик долі» режисера та емігранта з Литви Йоганнеса Гутера. Однак в багатьох джерелах досі стверджується, що дебютом для неї був фільм німецького режисера «Уродженця Білої церкви» Дмитра Буховецького «Сапфо» 1921 року. Та фахівці цю версію відкидають. Одну з перших гучних ролей Ксенія Десні зіграла у фільмі «Чорна пантера». Покажи йому, хто ти є. Чорна пантера.
І білий ведмідь політичного та культурного діяча України, відомого письменника Володимира Вениченка, який на той час також вимушено опинився в еміграції. І німці цією стрічкою були захоплені, а роль Віри, світської левиці, для Ксенії Десні стала справжнім творчим трампліном. Справжнього успіху Десні досягла 1924 року, коли офіційно перейшла працювати на одну з найбільших німецьких кіностудій Уфа. Тут режисер Йоганнес Гутер, який опікувався Десні і став її добрим другом, зняв чи не найвідоміший свій фільм «Вежа мовчання». Містична мелодрама «Вежа мовчання» – одна із небагатьох уцілілих стрічок режисера Йоганнеса Гутера, де, за його словами, зіграла роль одна із найкрасивіших акторок, родом з України, Ксенія Десні, і несподівано для самої себе здобула величезну славу Європі. Лише гляньте на неї. Іншими відомими фільмами Десні того періоду стали «Вільгельм Тельм», «Принцеса Суварина», «Буфетниця», «Інша» та «Стрибок у життя» Йоганнеса Гутера. Це якраз саме та спільна стрічка Десні і Дітрих, де в масовці заангажована тоді ще невідома Марлен, а головну роль циркової акробатки виконує вже зірка Ксенія. Окремо слід відзначити у фільмографії українки драматичну стрічку Людвіга Бергера «Мрія про вальс» «Ein Walzentraum» 1925 року. У цьому кіно Ксенія Десні зіграла роль красуні-скрипальки Франсі Штайнґрубер. Її партнерами стали відомі уже тоді Віллі Фріч та Маді Крістіанс. Спершу режисер фільму Людвіг Бергер побоювався екранізувати оперету Оскара Штрауса як німе кіно, що на той час здавалося йому повним абсурдом. Але потім він збагнув. Ось воно – німе кіно з духом музики, мелодія в кожному виразі обличчя, ритм у всіх рухах та жестах. Режисер був просто одержимий цим фільмом. Він перетворив елегійну українку Ксенію Десні на авантюрну та жваву особистість. Уфа з нетерпінням чекало результату цього експерименту – створення німого кіно на основі оперети. І недаремно «Мрія про вальс» набула всесвітнього успіху, а статки Десні стали значно більшими. Протягом 1924-1926 років вона побудувала літню резиденцію в Банціні, яка жила тривалий час з дочкою, поки будинок не став власністю промислового магната Гердеса. Справжній розквіт кар'єри Ксенії Десні припав на 1926-1927 роки. Це час кінокартин «Діамантова троянда», «Поцілунок не гріх», «Радіомагія», «Солдат Марі», «Дівчина з народу» та «Бабетта Бомберлінг». А далі прийшла ера звуку. У 1932 році в Німеччині відкрили вже понад 3800 кінотеатрів, які демонстрували нове звукове кіно. До сьогодні, на превеликий жаль, збереглося лише близько 25% фільмів тієї епохи. А все тому, що з появою звуку кіно більшість прокатників не вважали за потрібне зберігання німих кінострічок. Більшість із них утилізували, як і фільми з Десні. Історія життя доньки Ксенії Десні та Мари теж вельми цікава і непроста. Чимось вони були навіть подібні між собою. Обидві акторки, модниці свого часу, любили перли, яскраві помади, квіткові парфуми і рано одружуватися. Ну, справді, любили дуже рано одружуватися. 15-16 років. Пік популярності дочки Ксенії Десні, Тамари, припадає на 1937 рік, коли вона знялася в музично-епічній драмі «Англія у вогні» разом з Лоренсом Олів'є та Вів'єн Лі. Потім вона зіграла у ще кількох фільмах, але великого успіху не мала. У 1929 році Ксенія Десні завершила кар'єру. Їй було 35. Через два роки вона оселилася у Лондоні. Тут роє свою стежину в кіно уже її донька Тамара.
Дівчина дебютує на лондонській театральній сцені в опереті «Готель Білий кінь» і заявляє про себе як про перспективну співачку та акторку. Як і мати, Тамара вперше вийшла заміж дуже юною. Загалом вона була в шлюбі 5 разів, але стала матір'ю лише в 47. Свою кар'єру Тамара Десні закінчила наприкінці 40-х. У 1950 році Десні перебралася до Франції, де вона разом з донькою та її чоловіком, будівельником Альбертом Лаванья, відкрили готель та ресторан «La Merced Tamara». Це місце було особливо популярним серед тамтешньої богеми. Подейкують, що туди часто приходила поважна Ксенія Олександрівна. Брала каву або чай, але обов'язково з тістечком, бажано полуничним. А ще мала при собі щось біле, бо любила цей колір дуже-дуже. Ось така неймовірна історія української дада Ксенії Десні Десницької. Справжньої зірки німого кіно, яка яскраво спалахнула і майже одразу згасла. Танцівниці та манекениці, загадкової та малодослідженої постаті, про яку нам цікаво і варто знати. Це програма «Арт Персона». Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби знати про своїх та своє значно краще. І як казала Ксенія Десні, нам потрібно завжди вірити у краще. Тому вірмо!